У військкоматах вже готуються приймати чоловіків до лав Збройних сил України на строкову службу. Юнакам від 18 до 27 років також варто про це пам'ятати, адже вони мають з'явитися у військових комісаріатах. Громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 27 років, на час призову, щоб 27 років не було, призиваються до лав Збройних сил. Тобто вони повинні з'явитись військовий комісаріат, навіть не маючи повістки, якщо він не має відсрочки. І відповідно пройти медичну комісію і по рішенню уже призивної комісії бути призваним до лав Збройних сил або мати відсрочку, або бути по певним причинам переданий в запас. Військкомати вже починають проводити оповіщення, в тому числі через органи місцевого самоврядування. 60-70 юнаків ми повинні призвати до лав Збройних сил. Минулому році були ще прикордонники, Національна гвардія, по цим трьом напрямкам, в залежності від наряду, який надасть обласний військкомат. Згідно закону України, юнаки можуть також отримати відстрочку за станом здоров'я, для здобуття освіти, за сімейними обставинами. Також існують і інші причини. Їх дуже багато, там і за сімейними обставинами, і за навчаннями. Є такі просто найбільш поширені, наприклад, як за сімейними обставинами. Це якщо юнак має дитину до 3 років, якщо у нього вагітна дружина, теж надаються документи, він має відсрочку до народження дитини. Це якщо батьки інваліди і якщо він є опікуном. Іноді сімейні обставини, які в законі не прописані, але йдуть вони на вирішення, наприклад, обласної військового комісаріату. У нього є більше повноважень. Ми просто збираємо документи, надаємо і там виноситься рішення. За словами військового комісара, в зону ООС ніхто зі строковиків направлений не буде. Більша частина залишиться в оперативному командуванні «Захід». Після того, як юнак пройде строкову службу, він вже може підписати контракт і залишитись служити в Збройних силах України.